Центральна площа Слов'янська в суботу зранку перетворилася на гумінкий український ярмарок. На ярмарці майстрів представили свої роботи 46 майстрів з міст – Красноармійська, Артемівська, Краматорська, Красного Лиману, Слов'янська, села Красноармійського. Вишиванки, картини, кукли, ікони, вироби з дерева, оригамі, вироби з бісеру, різноманіття прикрас, макраме – неповний перелік видів ручної роботи. В основному ми сидимо вдома і бачать тільки близькі, родственники або близькі друзі. А так подивляться люди міста, може комусь щось подобається і теж захоче робити щось своїми руками. Оксана Дешевець навчає дітей малювати, дає уроки в образотворчій студії «Фантазія» в селі Красноармійське. Я привезла свої роботи, украшення з полімерної гліни, розпись бутилок, живопис, далі картина живописна і тут дитячі із студії, роботи дітей моїх. Мистецтво лозоплетіння представила родина Грибенюк з Красного Лиману. Про секрети виготовлення меблів нам розповів молодший майстер. Мешканці та гості міста милувались мистецтвом та купували те, що їм прийшлося до вподоби. Придбала прикраси і голова міста Неля Штепа. Я дуже багато купила, от, похвастаюсь, браслетом, купила собі рози, такі, що не відлічиш від настоящих. Дорогі, любимі жителі нашого прекрасного міста Слов'янська, Ніколаївки, Святогорська. Від всього серця я поздравляю вас з днем рождения міста Слов'янська. Я хочу пожелати вам всім щастя, здоров'я, а нашому з вами міста процвітання, міра і благополуччя. Вишиванка прекрасно вписалася у сьогодення. На площі міста представила свої роботи в хороводі вишиванок майстриня Лілія Дудіна. Молодь вважає, що вишиванку можна носити і сьогодні. Я думаю, сейчас одежду такую делают, что и в принципе и вышиванка, и как-то под нашу современность подгоняют. Танцювали, розважались та співали. Свої виступи для жителів та гостей міста підготували дитячі творчі колективи. А дорослі в цей час висадили на клумбі центральної площі міста 31 куст деревоподібних піонів. Мешканці Слов'янська вважають, що свято вдалося. Національні традиції треба внедряти в місті. От, дітей приучать. Я прийшов з дочкою. Вот, мне нравится здесь. Сразу зашли, обратили внимание на плетень и думаю, как здорово, наконец-то начали создавать такую стилизацию, которая общий настрой подчеркивает. И вообще сразу создается атмосфера праздника.